Верховна Рада України пропонує Раді національної безпеки і оборони ввести санкції проти компаній, які є власниками телеканалів 112 Україна і News One. Відповідну постанову підтримали 229 членів парламенту. До слова, петиція українців проти цих каналів, нібито через їх антиукраїнську діяльність, набрала рекордну кількість голосів. Втім, деякі медіаексперти називають рішення депутатів наступом на свободу слова. Наталя Волосова продовжить тему. «229 за. Постанова прийнята». Щойно депутати прийняли рішення рекомендувати Раді національної безпеки і оборони України ввести санкції проти телеканалів 112 і News One. Аргументують, вони загрожують нацбезпеці і національним інтересам нашої держави. «Так само, як ми захищаємо наш державний суверенітет, ми повинні захистити від проросійської брехні, маніпуляції і наш суверенний інформаційний простір. Цією постановою ми захищаємо свободу слова. Цією постановою ми повертаємо цьому поняттю саму його суть». Авторів постанови чимало. Всі як один твердять, ці телеканали під жорстким контролем олігархів. Тож РНБО просять, зокрема, заблокувати активи каналів, анулювати їхні ліцензії, обмежити або припинити надання ними телекомунікаційних послуг. Однак далеко не всі народні депутати схвалюють закриття ЗМІ. Ось що каже Мустафа Найєм. «Я проти закриття будь-яких телеканалів в Україні, проти закриття будь-якого рота будь-якому журналісту. Єдине питання, яке я хочу зараз підняти, це стосується Служби безпеки і Ради національної безпеки. Цей орган дозволяє цим каналам працювати, при цьому обвиняючи їх в антидержавній діяльності». І дійсно, якщо у власників цих ЗМІ є зв'язки з Росією, то рекомендувати закрити їх має не Верховна Рада, не депутати, а Служба безпеки України, вважає політолог Володимир Фасенко. «Вони мають або довести, або спростувати наявність зв'язків з Росією, є вони чи ні, зокрема по людях, які працюють на каналі, а далі по фінансовим потокам». І тільки після висновків спецслужб РНБО має ухвалювати рішення певні експерти. А поки ж у Національній спілці журналістів України твердять, депутати намагаються придушити свободу слова. «Претензії до редакційної політики, до сюжетів, до ведучих, до менеджменту, до гостей – все це є предметом судових позовів. Дотримання умов ліцензії – сфера відповідальності Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Саме суди і Нацрада регулюють діяльність українських телеканалів, а не політики». Ба більше, закриттям телеканалів наша країна може скотитися до тоталітарного режиму. «А якщо хтось хоче будь-яку критику влади, будь-яку критику і альтернативні погляди звести винятково до якихось витівок агентів Кремля, слухайте, ну це є тоталітаризм. І я сподіваюся, що українська держава цей шлях не пройде». Тим не менше, Верховна Рада своє слово сказала, а от вирішувати, чи вводити санкції, має Рада національної безпеки і оборони України. Залишається чекати на її аргументи і рішення.